Оскільки я змушений зачитати перше джерело, прошу вашого часу виконати. Володимир, перепрошую, вже повно. Там ще звернення було міської спілки. Я зачитаю. Добре. Прошу відсторонити депутата міської ради, міського голови Жгутове, учасника АТО, інваліда третьої групи, жителя міста Кіровці, вулиця Дорошенка, 42, Клоча Андрія Степановича. Прошу відсторонити депутата міської ради Гордіюка від роботи комісії по розгляду документів учасників АТО на виділення земельних ділянок по причині того, що він допускає образи в сторону людей, які пройшли бойові дії, дивилися смерті в обличчя, не шкодували свого здоров'я в зоні АТО. Сьогодні три члена даної комісії підтвердили, що на попередній комісії даний депутат обзивав учасників АТО ментами та недостойними людьми, щоб отримати земельні ділянки в Ківерцівській міській раді. За нанесені образи даний депутат мусить бути відсторонений від участі в роботі даної комісії. Це безпосередньо заява учасника АТО Клоча Андрія Степановича. Ківерцівському міському голові, депутатам міської ради, Ківерцівська міська спілка АТО «Альфа». Учасники АТО незадоволені висловленням депутата Ківерцівської міської ради, члена комісії для організації проведення жеребкування щодо розподілу земельних ділянок між учасниками бойових дій та представниками Гордійком В'ячеславом Феофановичем про їхню участь в АТО. До того ж, комісія не уповноважена давати будь-якому учаснику АТО оцінку. Просимо голову та депутатів Ківерцівської міської ради прийняти міри щодо дотримання ним правил депутатської етики, а також виключити його з вище згаданої комісії. Значить, голова спілки Вронський, члени комісії Єфімчук, якщо буду неправильно читати, не ображайтеся, прізвище Абрасямов, правильно? Абрамов. Абрамов, вибачте, Морозов, Садовець, Теребійчук, Сень, Озоровський, Гетьманчук. Значить, надам слово голові комісії. Там ще Дейна від спілки афганців теж підписано. Вибачте, можна так, її так, побачити. Уточнення. Дякую. І прошу, надаю слово голові комісії з питань Стецьковичу Роману Івановичу. Будь ласка. Шановні колеги, комісія, розглядаючи дане питання, врахувала абсолютно всю інформацію, яка була надана нам до розгляду, як однією, так і іншою стороною. Додатково можу повідомити, що також перед засіданням комісії були вивчені всі відеоматеріали, які були викуплені на сайті. І позиція щодо відеоматеріалів однозначна, що вони не можуть бути враховані. Ну, оскільки була там про розгляд цього питання акцент на відеоматеріали ставився, можу вам повідомити, що вони не можуть бути розглянуті як доказ. Там вони чи провини, оскільки в своїй інформативній частині відеоматеріали не відзняли того інциденту. Комісія в своїй роботі розглядає документи, заяви, відповідно по черговості, так як ну, вони надані згідно списку. То остання, ну, тобто, ну, найглибша по черзі зафіксовано розгляд заяви учасника АТО Данилюка. Він в списку є шостим. А Квач Андрій Степанович 26. Ну то розумієте, що там, скажімо, відеоматеріали не зафіксували. Але враховуючи те, що три члена комісії із семи дають оцінку діям таку як негативна, при цьому ще два члена комісії були присутні на засіданні Світянської комісії, вони, ну, скажімо так, на захист не стали. В'ячеслава Гордіюка не сказали, тобто не спростували ту інформацію, що це неправда. Комісія визнала ту відмінку таку, як дискредитує звання депутата, а також в Ківерцівській міській раді розглянути доцільність перебування. Ось. Наше розуміння таке того питання, що дійсно, оскільки виник такий конфлікт, оскільки самі учасники АТО, ну, які є предметом, скажімо так, роботи тієї комісії, вони вважають, що ця людина не є там, не може бути розглядати їхні справи з метою невиникнення подальших конфліктних ситуацій. Ну, ви ж розумієте, що вже комісія фактично там, скажімо так, одне якесь слово і знову буде конфлікт. Може виникнути в роботі комісії. Моє бачення таке, що замінити, що з метою уникнення подальшому конфліктних ситуацій. Є питання до Романа Івановича? Є. Питайте учасників, будь ласка. І, будь ласка, я як голова цієї комісії не був запрошений, не був повідомлений про цю комісію, яка в третій годині була оголошена її збір.
А в четвертій вже наша мала засідати. І саме через це не відбулося засідання нашої комісії. Куди ж ми не знаю. Добре, що є камера, ми будемо залучати вже її, щоб не було ніяких питань. Скажіть, будь ласка, у мене таке питання. Я дивився відео. Мене цікавить, коли з'явилася заява? Хто її вам надав? Заява надійшла в Ківерцівську міську раду. Надходить не голові комісії. 27 січня. Так, заява готується 27 січня. Я зачитував, коли розглядав всі ці заяви, я зачитував, коли вона була надана, коли вона зареєстрована. 27 січня. А коли комісія була стала? 3-го. Тобто регламент не був порушений? Ну чому? А які порушення регламенту? А хто подав цю заяву? Плач подав. Особисто, так? Так. Я зрозумів. Крім цього, на засіданні комісії була подана ще заява спілки учасників АТО міської. От вона була проголосована і долучена до матеріалів справи. Скажіть, будь ласка, а чи вас не смущало те, що відсутній заявник сам на цій комісії? За ту інформацію, яка була нам надана, він перебував в госпіталі на лікуванні. А ви не думали перенести розгляд, коли він вийде з госпіталю? Комісії, для того, щоб заслухати його особисто, його думку. Є його письмова заява. Письмова заява, а пояснення немає. Це заява не є підставою для того, щоб приймати рішення. Це офіційний документ заяви. Людина написала заяву на зареєстрованого. Прошу. Оскорблення без нього проїздило, без заявника на комісію. Ще питання до Романа Івановича. Чому сьогодні не зачитали? Чого? Чому відсутній він сьогодні? Його питання. Треба в нього питати, не в мене. Я не можу до нього питати, чому він відсутній. Він зараз знаходиться на роботі за межами області. Можливо, треба було повідомити раніше і запросити на іншу сесію, а не так, як ви робите. Скажіть, будь ласка, чи ознайомлені ви з положенням про роботу вашої комісії, якою ви керуєте? А знаєте ви, в яких випадках дається рекомендація комісії про відсторонення з іншої комісії, члена іншої комісії? А ми давали такі рекомендації? Не винесли на вам заява подана із пропозицією про відсторонення члена комісії з іншої комісії. Ви можете це робити лише тоді, коли член комісії... Ну ви рекомендацію комісії з нашої ознайомилися? Ви не мали, я до цього веду, що ви не мали права навіть розглядати цю комісію. Цю заяву. Тому що в ній ставиться питання про виключення члена комісії з іншої комісії. Я розцінюю це як тиск на нашу комісію, яка займається дуже серйозною питанням і дуже багато зацікавлених осіб, які зрозумів. І підводне течення є в Ківерці. Скажіть, будь ласка, ви говорите, що 3 чоловіка із 7 дали своє пояснення. А останні 4 ви не питали їх? В'ячеслав Феофанович, 7-й, 6 лишається, скажімо так, ті, які він давав свою оцінку, 3 дали однозначну оцінку, 2 при цьому були присутні, ще 2 члени комісії. Ви сказали, вони не стали на захист. Так. А чому вони мають ставати на захист? Ні, ну, по-перше, я вам скажу, позицію юриста була така, що оскільки вона працівник міської ради, її працювати потрібно, як зі всіма депутатами, вона просила з неї пояснення, не просити давати, щоб роботі це потім не виникло. Це не зафіксовано. Це не є заказовий матеріал. Все, по суті, є питання. Тут, по суті, я вам хочу сказати те, що особа, згідно Конституції України, честь, достоинство, ділову репутацію захищає лише в суді. Ніякі не комісії, ніякі не зібрання, ніякі заяви не дають підстави обвинувачувати особу в порушенні честі, достоинства і ділової репутації іншої особи. І от коли буде рішення суду, то тільки тоді ваша комісія може розглядати питання про дотримання етики депутата. Скажіть, наприклад, якщо немає ні одної людини, ні іншої, питання, яке піднімається, то навіть суд переноситься, згідно законодавства, на інший термін. Ну це ж абсурд говорити про те, про людей, яких зараз немає. У мене ще таке одне запитання, а сам громадянин Квач був присутній на тій комісії, коли його якоби звинуватили? Ні, тобто, ну, наскільки я для себе зрозумів, я передивлявся це відео, ну, наскільки я зрозумів, що людина не була присутня, її якоби оскарбили, її хтось переказав і вона написала заяву. Все зі слів. Ну, це абсурд. Я для себе, наскільки розумію, то тут більше питання стосується не депутата Гордіюка і там громадянина Квача. Я там проти не маю ні того, ні того, бо я не бачив. Але виходить, тут вже якийсь депутат Гетманчук проти Гордіюка, ніби має якісь нюанси.
Віду матеріалу я вже пояснюю. Вони не зафіксували, я вам пояснюю. На другому засіданні я був присутній. І з Квачом я повністю згідний. Мій прізвище Демчук. Так, Демчук. Я був на тому засіданні, я чув. І чому я повинен відчитуватись на комісії, скільки я днів там був? Якщо деяким людям там хватало години побути і умерти. Я звинуватити я нікому чи образити не хотів, я просто у мене виникає логічне запитання. Чому от ви, громадянин Демчук, наприклад, навіть, якщо в якійсь мірі це вас так само там образило, чому ви не написали цю заяву, а написав громадянин Квач, який не був присутній? Тобто це просто логічне запитання. Я тільки за то, чи так само Демчук, чому він не написав заяву, а тільки комусь передав і хтось написав? Все. Дивіться, на комісії, тоді всіх членів комісії не було, пам'ятаєте? Нас завжди 7 чоловік не збиралося. Збиралося буквально 5 чоловік. Представника міліції на всі ваші. Представника поліції. Дивіться, значить, ви кажете, що Хмельничук, я був як свідок, тому що я сидів напроти Володимира, бо там сидів з цієї сторони Гордіюк, і я сидів напроти його. Біля мене сидів Діма, так? Діва. І далі представник військкомату. І він при мені, бравши ту довідку, читавши її і називав ментом, і що він не був ніякому Іловайську, і він відсудився в кущах, і він ніяких бойових діях не мав учити. І він має право получати дурділянку. І ці слова я передав Діма зі мною Квачу. І Квач, згідно наших свідчень, написав заяву. Розумієте? Я свідок, він свідок, і представник воєнкомату свідок. Ми сиділи за цим столом, за круглим столом, проводили комісію. То про що можна говорити? Шановний пане мер. Якщо, наприклад, відео дивити, що відео журналіст в кавичках, який стоїть тут, знімав, і на шостому чоловік потім відео пропало, а це відео бачили, я знаю, свідки, які бачили, вночі воно було, а на ранок воно пропало з його сайту, то я не знаю, то хтось в цьому зацікавлений, що воно пропало. Якщо він прозорий журналіст себе називає, нехай він, оця особа покаже нам, посвідчена журналіста, нехай він, як він себе на сайті називає, що він журналіст, що він користується правами журналіста, що він веде журналістське розслідування, нехай він нам покаже свою акредитацію, покаже нам посвідчення, і тоді прозоро висвічує на наші дії. А ні, покажу, потім зниму сайт, а потім... Слухайте, я до вас звертаюся теж. То я вам офіційно заявляю, жодних матеріалів я не знімав з сайту по даному питанню. Покажіть своє посвідчення, чим ви тут займаєтесь? Ви як приватна особа, любий з нас створить сайт і прийде, буде так само знімати. Звісно. Правильно? Знімаю, чи ви маєте? Я хочу, щоб мої свідчення, Я вам не можу підтвердити. Це саме другий член комісії, третій, підтвердити. Якщо ви голова комісії не чуєте, не чули теж. А він не перекручує. Довідку ментами називав, ментами... Я не знаю. Якщо до мене скажуть мент, це геть не буває. Я що, придумався? На що мені придумався? Мент – це не є образ. Є інше слово. Я думаю, мої свідчення другого члена комісії, я підставлю для протоколу. Будь ласка, представте для протоколу. Шановні депутати, коли вступаєте. Представте для протоколу. Добрий день, шановний пан, старший лейтенант міліції спецпідрозділу «Світис», діючий бойовий офіцер. Рабо Мізо Андрій Вікторович. Послухавши вас, одну сторону, яка захищає, не чує, друга сторона, яка фактично не має оправдовуватись, бо у нас немає преса, третя сторона, яка каже, я чув по-морськи, і це казав. Ззаді я чув мент там, чи що там, мусор там, чи як там. Люди, давайте я вам поясню. Я пішов до добровольця. Міліцію я теж стояв на Майдані, для мене вони були мінти. Я пішов добровольцем. Попав, в мене був вибір, або в Вайдар, або в МВС. Я вибрав МВС. Я знав, що я піду на війну. Я йшов туди спеціально захищати цілісність своєї країни, так як ви, надіюсь.
шановні депутати, захищайте громаду, яка вас вибрала. Так же само я пішов захищати свою країну. І якщо треба буде, від нечесних депутатів. Далі, що я хотів сказати. Попавши в Іловайськ, мужчина говорить так, щоб чув другий мужчина, опонент. Або мовчить і слухає. Це моя думка чоловіча. Далі, попавши по Іловайськ, по приказу з Генштаба, ми зайшли в місто. У нас було 40 людей, але в місто мали заходити з другими підрозділами 30 людей. Чесно, тих 10, які залишились, на жаль, один загинув, дуже жаліли. Там чуть, ну, скублися, тільки щоб піти туди. А не так, як деякі фрази відсіджувались в кустах. Давайте так. Я не буду казати про вдов, яких я в разі чого приведу, ви подивитесь в очі. Не буду казати про поранення, не буду казати там герої, там. Не треба цього казати. Афганець, та людина, яка нас оскорбила, є афганцем. Жалко, що її немає, я хотів би запитати, чи вона була під обстрілом хоч раз. Хоч раз вона почула, як свистить пуля над головою і обсипала штукатурка на неї. Або як снайпер цілиться. Або як граната почув летіла. Впрочем, не перебувати. Або як пролітає міна. Ну, міна вже ладно. Далі як пролітає. Чи раз вона почула. Бо я не хочу казати, щоб не притворювалися, от мені там сказали, мені то сказали. Я це на слідчому засіданні, я спитав цієї людини. І спілки в афганців я уточню конкретно, де що я. Но ми не є менти, а є міліція. На даний момент вже поліція. І та міліція, яка має дійсно захищати народ і служити для народу, так же, як і ви, шановні пане депутати, а не обговорювати. Я розумію, що сталося питання земельного, там, можна сказати, що не в культурі, там, не в чому, да, земля, вона скрізь по Україні, це є проблема. Ми не кажемо, дайте, ми не кажемо, всі заслужили. Афганці, які пройшли, які дійсно пройшли, я уточнюю, які дійсно пройшли, а не були під Кандагаром, побачивши гори, уїхали обратно. Так, да, я сам лично, я теж в цій комісії в третій очері, бо я в Луцькій чи в другій очері, я дивився, там мене, я в номері, мама не говорю якому. От. То про себе я не кажу, но поставте з повагою, не треба оскорбляти. Тут питання стоїть в оскорбленні. В кустах я був? Людина, ти бачив, де я був? Я ворогу не побажаю, я... Вам, пан, ті, які були проти, зараз голосували, я вам не побажаю і хвилини бути, і бачити там, де був я, і почути. Я не бажаю вам просто цього. Я лютому ворогу не побажаю минуту побути в тому котлі, де я був. Але такі слова казати не треба. Не треба нас оскорбляти. А для прикладу, так, щоб поставити, якщо є охотник, коли нас розбомбили, я злетів з машини вже, хлопці, прощайте, лежав на полі. Для мене попадало 5 чоловік, вийшло 4. Один там і остався. Але я тоді зрозумів, як то бути зайцем на полі, коли охотники їздять. І я не хочу вже ходити на охоту на зайця. Бо я зрозумів, як то було. І одне прошу. Не оскорбляйте. Ви політики між собою там чувствуєтесь, там, не знаю, любіться, не любіться, але не оскорбляйте, а розберіться. Хто такі є мінти, і яких можна з повагою казати, це є міліціонери. Або на даний момент поліцаї. Ну я не поліцай, я вже йду на інвалідність, я з гордістю буду казати, що я міліціонер. Так же само, щоб вже закінчити, бо говорити можна багато. Пішов Квач Андрій. Я лично з Квачом Андрієм виходив з полону. Якщо ремарка взяти, якщо раді інтересу, попросіть нього показати руку. Там сердечко. Ну, там формується. Це ожог від йода. До сих пор, вже пройшло півтора року, це ожог від йода. Бо в нас було таке. Ранені в одну сторону, не ранені в другу. І Ларі Ведері.
Куди – неізвісно. Нас там було біля 100 чоловік, нажарились на сковородки цілий день. Коли приїхав Красний Крест, вже давали вже все, що завгодно. Зеленку, йод, каже, хлопці, полийте себе, ми будемо проїжджати, тільки по цьому будуть перевіряти. І після цього він хто? Його вправі називати мусором, який сидівся в кустах? Я думаю, що мужчина не зробить такого. Може, для когось є мусора, може, то хай там його лічні питання. Але не треба обзивати. І в очах людей. Ну, я все сказав. Подякую вам, пане Марко, подякую вам. Так, ще. Побачимо.